Україні! Героям слава! Я вас дуже благаю, благаю, не відключайтеся! Я жінку покличу! Кличте! Бела! Іди сюди скорей! Ой, яке щастя, чесне слово. То де Бела? От Бела йде. А вас як звуть? Подивись, хто тут. Вітаю вас, пані приємно. Бела. Приємно. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, я так сподівався хоч з кимось подивитися, зустрітися. Поспілкуватися, так. Я кожного дня дивлюся ваші ролики. Дякую. І... Ви знаєте, більше задоволення я ніколи не... Ви знаєте, чесне слово. Дякую, я стараюсь. Вам така вдяка за те. Я з України. Я не розумів. Ну, ви зараз я не живу, в Україні. Я живу в Німеччині. Я виріс в Україні. Народився в Україні. Я єврей. Я виріс серед українців в селі. Я ніколи не знав, ну, я багато підозрював, але ж, знаєте, коли я чую ваші лекції, ви стільки мені дали багато, чесне слово.